Привіт, друзі! Я вам покажу ось такі зручні і мега теплесенькі уги для дівчинки від бренду Wonder. Вони тут з дуже популярним брендом Frozen, мають ось таку нашивочку зверху, і всі шви виробу дуже якісно прошиті. Ось так зараз все покажу. Бачите, дуже якісно. Маємо цупку підошву, вона розрахована для активного носіння, і вони ідеально підійдуть для холодної та сухої погоди. Прикрашені зверху ось таким класним, м'ягесеньким штучним хутром, і всередині також йде підкладочка та устілка зі штучного хутра. Дуже м'ягесенька, приємна на дотик, і ніжці буде дуже тепла всередині. Класно та стильно виглядають, і супер популярний принт у цьому сезоні, тому я думаю, вашій дівчинці обов'язково сподобається. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!